7 листопада 2023 року авіація Збройних сил України завдала 17 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 4 по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 7 артилерійських засобів, 2 пункти управління, склад паливно-мастильних матеріалів, район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, засіб протиповітряної оборони, 2 радіолокаційні станції та станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. На тимчасово окупованій території Херсонської області рашистські загарбники закопують вибухівку поблизу стаціонарних газорегулювальних пунктів, електричних підстанцій та об'єктів критичної інфраструктури. Відповідні дії рашистів свідчать про їхній ймовірний намір знищити елементи критичної інфраструктури, коли доведеться відступати. У тимчасово окупованому Донецьку прогриміли вибухи. Внаслідок удару зруйновано будівлю, де проходили підготовку рашистські оператори безпілотних літальних апаратів. У тимчасово окупованому Криму в районі Севастополя, Ак'яр та Сак пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. В Ростові сталася пожежа у історичній будівлі. В Улан-Удэ масштабна пожежа сталася в торговому центрі. В Таганрозі пролунав потужний вибух неподалік аеропорту. Держави-члени НАТО засудили рішення РФ вийти з договору про звичайні збройні сили в Європі та мають намір призупинити дію цього договору на стільки часу, скільки це буде необхідно. Постскриптум. Рівень заповнення німецьких газових сховищ 5 листопада 2023 року сягнув 100% позначки. Сховища також майже заповнені по всьому Європейському Союзу. Рівень заповнення склав майже 99,6%.